Крем для обличчя з циранідами – це вірний помічник для відновлення зневодненої шкіри. І сьогодні я хочу показати вам процес виготовлення крему для обличчя з цирамідом 3, пребіотиками та бісабололом. І готувати його я буду на новому емульгаторі Емульфарма К10, який являється аналогом всім відомого, але знятого з виробництва Plantasense HE20. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я ділюся секретами виготовлення натуральної косметики в домашніх умовах. Щиро дякую вам за перегляди моїх відео, за лайки та коментарі і переходжу до приготування крему. Для виготовлення крему мені потрібен ось такий набір компонентів, купити які ви можете в інтернет-магазині Biur.ua з доставкою по Україні та в інші країни світу. А повний рецепт у відсотках та грамах я опублікувала в описі під відео уроком. Сьогодні я буду готувати 30 грамів крему для обличчя і починаю приготування з фази номер 1. В пастеризованому стакані я вже змішала емоленти та олії, а саме 5% каприлі тригліцеридів, 3% легкого Plantasense олів LD, 3% емоленту сквалан, 2% олії жожоба, а також 1% батеру ши і каріте. Ось така в мене суміш вже готова. І далі я додаю 4% емульгатора Емульфарма К10 та 3% структуру утворювача Ланол П, який стабілізує емульсію та зробить її густішою. Далі я беру також стакан з підготовленою дистильованою водою, стакан з підготовленою фазою номер 1 та відправляю обидва стакани на водяну баню нагріватись до температури приблизно 75 градусів Цельсія. А тим часом я підготую суміш з 4% пропандіолу та 0,3% фукогель пудри. В такому разі фукогель швидше розчиняється в гарячій воді. І також в окремому стакані я приготую фазу номер 3, де в 4% дистильованої води я розчиняю 2% пребіотику Біолін П для балансування мікробіому шкіри, а також 2% акваксил для глибокого зволоження шкіри. І гарненько все розмішуємо до розчинення. І далі, після нагрівання обидвох фаз, я беру фазу номер 1, тобто жирну фазу, і додаю до неї 2% цераміду 3, який потрібно розчиняти при 75 градусах Цельсія. А також до жирної фази я додаю 0,7% консерванту Еоксил PE9010. А до гарячої водної фази я додам 3% тригалози, яка захищає шкіру від зневоднення. А також попередньо підготовлену суміш перпандіолу та фукогелю. І гарно все розмішую міксером до повного розчинення. Далі я повертаю обидва стакани на водяну баню і тримаю їх там при температурі 75 градусів Цельсія до повного розчинення цераміду. І після повторного нагрівання та розчинення всіх компонентів я наливаю водну фазу в жирну фазу при постійному перемішуванні. Цей емульгатор створює емульсію, якщо лити воду в олію, олію в воду і навіть якщо все насипати в один стакан, нагріти і потім емульгувати. Тому працювати з ним достатньо просто і можете проводити свої експерименти. І після декількох хвилин емульгування міні-міксером я буду перемішувати емульсію на магнітній мішалці. А коли вона загусне, я продовжу розмішування за допомогою ложечки. І якраз на цьому етапі, коли емульсія вже починає загустівати, вона починає тим часом і остигати. Тобто зараз вона має температуру приблизно 40 градусів Цельсія. І на цьому етапі я хочу додати 0,3% бісабололу, який чудово відновлює шкіру. Перемішаю бісаболол в емульсії. І після чого я додам раніше підготовлену фазу номер 3 з активами. І продовжу перемішування до тих пір, поки емульсія не охолоне до кімнатної температури та не загустіє.
І в самому кінці я, звичайно, вимірюю рівень кислотності мого крему. І як ви бачите, він вийшов приблизно на рівні 5,8. Враховуючи факт, що це крем для сухої шкіри, для її відновлення, такий pH є просто ідеальним. Адже, наскільки ви пам'ятаєте, для сухої шкіри pH кремів роблять трішки вище, ніж 5,5. І про це ми дуже детально розповідали в статті блогу Б'юр, посилання на яку ви знайдете в описі під цим відеоуроком, а також в кутку екрана у підкасті. В результаті, після розмішування, в мене вийшла ось така чудова емульсія. Дуже легка і приємна завдяки комбінації олій, емолентів, емульгатору та структури утворювача Lanol-P. На протязі одного дня емульсія стане ще густішою, тому переливаю я її в чудову скляну баночку. І хочу сказати, що я дуже рада поділитися з вами своїм рецептом і особливо рада презентувати вам чудову форму церавіду, яка дійсно працює на всі 200%. Дякую вам за вподобайки та коментарі і буду чекати на зворотній зв'язок від усіх, хто спробує цей церамід у своїх формулах. До зустрічі!